шаришь. Когда шаришь про спорт. В результаті Максюта поліз на трьох. Класика зі сторони Максюти. Удар. Колесник на місці. Іде назад. Жука влучання. І 1-0, друзі. 1-0. Виходить вперед Бебілін. Вченко запрошує Максюта. Знову фол? Масюк набирає, Масюк. Левчук. І Левчук забиває, друзі. Ось так от, 1-1. Друзі, удари Лавриненка. Ні, не, це був не удар, передача, Левчук. Левчук, пусті. А ні, не пусті ворот. 3 секунди. Друзі, за... дошку. Ну що, помста жука буде страшна. Удар. І на жука. Жук за слабка, передача від жука. Колесник. Рятує команду. Максюта добіжить. Удар повз ворот. І удар. Немає голу. Масюк. Пробиває, не вийшло забити. Олександр. Сильний в нього удар. І він не забиває. Втрата. Не забивають. Колесник набирає швидкість, подивіться. 3-1. Колесник віддає на Максюту. Максюта! 3-1. 3-2, перепрошую. 3-2. Шаришь. Когда шаришь про спорт.